інтрига. Верховна Рада готується замінити трьох міністрів. Чи вистачить голосів і ким хочуть закрити вакансії? День незалежності від бюрократії. Українцям обіцяють з 24 серпня життя без паперових довідок. Які послуги доступні онлайн уже зараз? Оновлений та вдосконалений. Українські лікарі нарікають на мутований коронавірус. Чому хворі більше не втрачають нюх і які ризики після одужання? Вірусні мітинги. Попри постійні послаблення карантину, у європейських містах не вщухають протести. Що саме не влаштовує людей? Далеке відлуння Близького Сходу. Як сталося, що взаємні удари Ізраїлю та сектора Гази спричинили сутички у Західній Європі? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Час прощатися. Уже завтра в уряді можуть спорожніти одразу три крісла. Верховна Рада готує на вихід міністрів інфраструктури, економіки та охорони здоров'я. Остання відставка найпроблемніша, але про це згодом. Кадрові ротації нардепи розглядатимуть уже під вечір на позачерговому засіданні. Чи вистачить голосів і що іще запланували у парламенті на цей тиждень, розкаже Анна Камінєва. З речами на вихід. Одразу троє міністрів вже завтра можуть покинути уряд. Якщо в нардепів, звісно, вистачить голосів на їхнє звільнення. Голови Мінінфраструктури та Мінекономіки з посадою вирішили попрощатись самі. Заяви про відставку написали минулого тижня. А от очільник МОЗу цього не зробив. Тож звільнити його нардепів попросив прем'єр. Претензії до Максима Степанова є вже не тільки в опозиції. Були пробуксовки щодо запуску інфраструктури медичної, там і по кисню, по цим моментам. Власне, головна, мабуть, претензія – це низький темп вакцинації. Як президент дійсно доходив згоди щодо серйозних пакетів підтримки вакцини з різними підприємствами, то дуже важко пояснити, чому після таких новин неможливо швидко там запустити так чи інакше вакцинацію. Степанов повинен бути пояснити, чому в першу чергу МОЗ закуповувало захисні маски і халати по цінам вдвічі вищими за ринкові ціни. Чому провалено масове тестування? Чому провалено закупівлі вакцин та організацію масової вакцинації? І пояснюватиме вже завтра. Перед тим, як тиснути кнопки «за» чи «проти», нардепи хочуть почути від усіх трьох міністрів звіти. Щоб міністри, ідучи, доповіли, що їм було зроблено, що виконано, що не виконано. Наступне питання, важливе питання і для парламенту – це хто буде наступником, щоб в нас не було виконуючих обов'язків. Вакантними посади будуть недовго, запевняють в монобільшості. Вже у четвер планують роздавати урядові портфелі. Міністром економіки пропонують призначити нинішнього головного податківця Олексія Любченка. Мінінфраструктури може очолити голова Укравтодору Олександр Кубраков. А у крісло Степанова планують посадити його заступника Віктора Ляшка. Звітуватиме в Раді і прем'єр. У п'ятницю нардепи хочуть почути його доповідь, як виконується антиковідна постанова Ради. І не тільки. Обов'язково додати туди звіт про використання коштів антиковідного фонду. І притягнення до відповідальності. Це я прошу наголосити, що ми не захищаємо Степанова. Степанов має бути знятий разом з урядом і, можливо, опиниться за ґратами. В опозиції пропонують відправити у відставку весь уряд, а колег нардепів закликають взятися за нагальні проблеми. Ми наполягаємо, щоб була розглянута відповідальність уряду і він був відправлений у відставку, тому що він провалив всі програми економічного розвитку країни і не забезпечив розвиток країни нашої. Ми наполягаємо, щоб на цьому тижні було проведено слухання і прийнято закон про зменшення комунальних тарифів, який був заблокований слугами народу. Розгляд тарифних питань на цей тиждень нардепи не запланували. Проте мають намір взятися за судову реформу, документи про індустріальні парки та про податкову амністію. А завтра вранці спробують все ж дозволити продавати землю на електронних аукціонах. Розглянути залишилось менше 200 поправок. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».
Навколо можливої відставки міністра охорони здоров'я Степанова у медичних колах розпалилися справжні пристрасті. Одні кажуть, він має піти негайно, інші відповідають, міняти капітана під час шторму – це самогубство. Мої колеги поговорили з представниками обох сторін. Яка ж подальша доля міністра охорони здоров'я України Максима Степанова? Саме це було головним питанням сьогодні. Чому з'явилася постанова про звільнення, пояснив прем'єр-міністр. Основна причина подання, звичайно, це незадовільні темпи вакцинації та постачання вакцин. Фактично, постійне перенесення термінів поставок, темпів вакцинації. Темпи ми всі бачимо, що свідчить відповідно про незадовільну роботу Міністерства охорони здоров'я та міністра, як менеджера у розпал пандемії. А вранці біля парламенту збиралися волонтери. Провели акцію «Степанов має піти». Сотні лампадок і число 47 тисяч. 470 свічей – це всього лише 1%. Всего лишь 1% от того объема людей, которые официально умерли за вообще историю ковида в Украине. По причине там отсутствия тестирования, либо кислородного оборудования, либо по причине отсутствия вакцины, нам надо, чтобы этот человек ответил за каждый подписанный документ, чтобы всей его деятельности была дана оценка. Водночас члени медичної ради при МОЗі висловились категорично проти відставки Степанова і з проханням навіть звернулися до президента. Головний аргумент на підтримку міністра – він зробив все, щоб не допустити людських жертв і економічних втрат під час пандемії. Фактично, без допомоги від інших гілок влади, в тому числі і від парламенту, який в бюджеті урізав необхідні на вакцини суму витрат з 15 до 4 мільярдів, він зміг домовитись про мільйонні контракти на постачання вакцин, зміг приборкати 3 хвилі пандемії з мінімальними втратами і доволі м'якими порівняно з іншими країнами обмежувальними заходами. І спекулювати на цьому, що хтось Степанов не зробив, що там какой-то в кожному регіоні в умовах децентралізації не провів кислород в якісь лікарні учреждені, кстати, які повинні були пойти під откос, тому що наші інфекційні стаціонари взагалі не можуть существовать по принципу «гроши идут за пациентом». Это полный нонсенс. Ни единый наш стационар бы не выжил. Профільний комітет щодо відставки міністра утримався 7-7. Тож, чи звільняти Степанова, вже завтра вирішуватимуть депутати голосуванням на позачерговому засіданні Ради. Лариса Золотарюк, Анна Камінєва, Сергій Єрьомінко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Підтримувати відставку Степанова та інших міністрів чи ні, монобільшість визначалася сьогодні на засіданні фракції. Що вирішили «Слуга народу», дізнаємося від Ігоря Левонка. Він на прямому зв'язку зі студією. Отже, Ігоре, що вдалося дізнатися? Тобі слово. Вітаю, Катерина. Засідання фракції «Слуга народу» щойно розпочалося. І нам відомо, що у цьому засіданні бере участь прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Фракція розглядатиме можливі кандидатури на посаду кількох міністрів. Про це нам повідомила заступниця керівника фракції пані Євгенія Кравчук. До Верховної Ради вже відомо, що поступили заяви про відставку від двох міністрів. Перший – це міністр розвитку економіки, сільського господарства та торгівлі Ігор Петрашко, а також написав заяву про відставку міністр інфраструктури Владислав Криклій. Власне, кандидатури на посади цих міністрів зараз і обговорюють депутати від монобільшості. І тут у політичних колах обговорюють кандидатуру на посаду міністра економіки, теперішнього голову податкової державної служби пана Олексія Любченка. Замість Владислава Криклія місце міністра інфраструктури може зайняти нинішній керівник Укравтодору Олександр Кубраков. Окремим питанням депутати від монобільшості обговорюватимуть відставку міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Пані Кравчук нам повідомила, що керівництво фракції «Слуга народу» підтримуватиме відставку Степанова через низку провалів кампанії вакцинації. На посаду міністра охорони здоров'я пропонуватимуть кандидатуру головного державного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Про результати засідання фракції нам стане відомо вже по його закінченню. Студія. Дякую, Ігоре. Ігор Левонок був на зв'язку зі студією з останніми новинами із засідання фракції партії «Слуга народу».
Доки одні урядовці готуються звільнити крісла, інші презентують далекосяжні плани. Сьогодні українцям пообіцяли безпаперове майбутнє, тобто отримати будь-яку державну послугу можна буде онлайн, не виходячи з дому і не збираючи довідок. Коли? Розкаже Ксенія Барвіненко. У державному додатку «Дія» з'явилися дві нові функції. Можна змінити посвідчення водія та місце реєстрації. Вам не треба буде ходити в сервісний центр чи ЦНАП подавати заяву. Вам лише потрібно буде мати свій мобільний телефон, ID-картку і зможете замовити це прямо вдома, не вставаючи зі свого столу. Але, знову ж таки, ще невеличкий анонс. Найближчим часом ми запровадимо можливість отримати виготовлене посвідчення водія прямо вам додому. Жителі 7 українських міст зможуть змінити місце реєстрації, не виходячи з дому. Поки послуга доступна для Києва, Харкова, Вінниці, Луцька, Рівного, Маріуполя та Кривого Рогу. Але до кінця року функцію розширять на всю Україну. Але на цьому процес цифровізації зупиняти не збираються. З 24 серпня Україна увійде в режим «пайперлес», тобто повністю відмовиться від будь-яких паперових довідок. Ніяких паперів для державних органів. Жоден не зможе вимагати від громадянина України папірці або будь-які довідки для надання державних послуг. Раніше, щоб отримати низку дозволів, треба було платити хабарі. Були такі випадки. А зараз треба лише платити за інтернет. Раніше це 10 кабінетів, зараз один сайт. Раніше 50 довідок в чергах, зараз 3-4 кліки в смартфоні. Раніше тижні і місяці, зараз 10 чи 20 хвилин, щоб відкрити ФОП і ТОВ у режимі онлайн. На Банковій впевнені, переведення державних послуг в онлайн викорінює корупцію, адже зникає посередництво і людський фактор. Ксенія Барвіненко, Сергій Дубінін, подробиці, телеканал «Інтер». А ще тих, хто записався через додаток «Дія», уже щеплять. Втім, наразі це стосується лише українців, старших за 65 років, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Загалом вже вакцинували вже близько мільйона людей, а рівень захворюваності на ковід стабільно знижується вже кілька тижнів поспіль. На сьогодні в Україні майже вдвічі менше активних хворих, ніж під час піку епідемії. За минулу добу понад 2000 нових заражень, одужало втричі більше, померло 109 людей. Найбільше підтверджених випадків у Донецькій, Рівненській, Сумській, Дніпропетровській та Одеській областях. Та на фоні оптимістичної статистики є й погані новини. Перебіг хвороби став тяжчим. Про це свідчать медики у ковідних відділеннях. Вони нарікають, що британський штам поводиться по-іншому. І навіть після одужання небезпека зберігається. У черкаській лікарні, де щодня ведуть боротьбу із цим мутованим коронавірусом, побували мої колеги. Ми не тримаємо очі, не тримаємо носа, не знімаємо ніякому разі свого респіратора, щиток і так далі. Рукавички також ви не знімаєте. Добре? Так, ну, Богом вам. Ось таким напутнім словом уже понад рік медсестри обласної лікарні проводжають кожну бригаду медиків, які йдуть до ковідного відділення. Вони стійко витримали три потужні хвилі епідемії. Нині Черкащина, побувши лише два дні в жовтій зоні, знову помаранчева. Хоча зараз, кажуть медики, ситуація краща, ніж два тижні тому. Круглі сутки ми майже не відходимо від пацієнтів. Постійно треба буде пацієнта знаходитися. Ну, кожну годину перемірюємо всіх. А то й частіше. Зараз людей трошки менше, тому трошки нам легше. Наразі у відділенні 30 пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. У всіх двобічні пневмонії і низька сатурація. Кожному успіху в боротьбі з недугою медики радіють, немов власному. О, супер, Олександр Іванович. 99-98, навіть будемо зменшувати вам потоки кисню. Майже всі пацієнти залежні від кисню. Його подають централізовано. Якщо на початку епідемії хворіли здебільшого пенсіонери, то тепер контингент значно помолодшав. 44-річна Вікторія в ковідному відділенні вже два місяці. Її привезли сюди із двосторонньою пневмонією, майже непритомною. Більшість часу вона провела на апараті ШВЛ. Буквально 4 дні тому, да, Віточка, 4 чи 5 днів тому ми її забрали вже до нас у відділення. Вона зараз реабілітується після ковіду. Вони таку роботу роблять. Вони рятують людей, вони дійсно рятують людей. Я дуже вдячна їм.
За кожного пацієнта медики борються до останнього. Проте висока смертність під час останньої хвилі вражає навіть досвідчених лікарів. Від початку року відділення втратило уже 30 людей. Пульмонолог Лариса Дудник показує знімок легень із двосторонньою пневмонією. Вона не така, як звичайна пневмонія. Не така, як звичайна? Зовсім. Вона інтерстиційна. Це запалення проміжної тканини легень. Запалення інтерстиції. Такі ознаки має новий британський штам, який нині накрив Україну. Він значно агресивніший і за симптомами відрізняється від уже звичного. Вже наші пацієнти не втрачають смак, вони не втрачають нюх. У них відразу розвивається дихальна недостатність. Перебіг тяжчий, дихальна недостатність більш виражена і має місце розвиток ускладнень. Це може бути і стовбура легеневої артерії, і тромбоемболія дрібних гілок легеневої артерії. Інфаркт, гострий коронарний синдром у вигляді гострого інфаркту міокарду, гостре порушення серцевого ритму. Навіть після виписування і начебто повного одужання лікарі радять пацієнтам обов'язково пройти обстеження і курс реабілітації. Та й розслаблятися зарано. Медики вже чекають індійського штаму, який може спровокувати нову хвилю захворюваності. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Майже 540 тисяч нових заражень ковідом виявили у світі минулої доби, понад половину з них в Індії. Серед країн Європи найвища статистика інфікувань у Франції, а у Великій Британії та Португалії заявили про пом'якшення карантинних обмежень. Ресторани та паби зможуть приймати відвідувачів у приміщеннях, відновлюють свою роботу музеї, кінотеатри та спортзали. І від сьогодні в Туреччині закінчився локдаун, там знімають більшість заборон, а для туристів навіть не потрібен ПЛР-тест. Саудівська Аравія з 20 травня скасовує карантин для вакцинованих туристів, а Алжир відкриває кордони з 1 червня. Скасували більшу частину карантинних обмежень і у Великій Британії. Відкрилися зачинені протягом року театри. Британцям знову дозволили виїжджати за кордон. Як проходить День свободи у Лондоні, розкаже Світлана Чернецька. У Королівському балеті репетиції тривають повним ходом. Весь минулий рік театр був зачинений. І ось нарешті тут знову готуються зустріти глядачів. Усі танцюристи двічі на тиждень здають тест на коронавірус. Приміщення часто провітрюють та прибирають, а під час вистави зала буде заповнена лише наполовину. Це були дуже дивні часи. Ми проводили репетиції в себе на кухнях та у вітальнях. Мій поштар проходив повз вікна і бачив усе це. Було доволі незвично. До роботи повертається лише третина театрів Вест-Енду. Великі шоу, як от «Гамілтон» чи «Попелюшка», чекають кінця червня, коли остаточно знімуть усі карантинні обмеження. Їхні вистави надто дорогі і не окуповуються, якщо зала не заповнена ущерть. Якщо подивитися на центральний Лондон і всі театри, які відкрилися з карантинними обмеженнями, то квитки розкуповують доволі швидко. Люди дуже скучили за театрами, тому готові на все. Так само скучили британці за вечерями в ресторанах та кухлем пива у пабах. Адже донині клієнтів обслуговували лише на терасах. Також серед коронавірусних послаблень – дозвіл на обійми. А ще можна приймати гостей удома, щоправда, не більше, ніж шестеро осіб під одним дахом. Але чи не найочікуваніша – можливість відпочити за кордоном. За виїзд з країни без поважної причини ще напередодні карали чималим штрафом. Ми з нетерпінням чекаємо сонця і відпустки. Останні півроку були дуже важкими. Щоправда, планування подорожі виявилося справжнім жахіттям. Потрібно забронювати тести на коронавірус перед вильотом, під час відпочинку та після повернення. Це все дуже дорого. Щоправда, наразі у зеленому списку всього 12 країн, а після подорожі в оранжеву чи червону зону не уникнути 10-денної самоізоляції. Головні карантинні правила в країні залишаються в силі – носити маску у громадських місцях, часто мити руки та дотримуватися дистанції. А останній етап послаблення обмежень запланований на кінець червня. Але зараз з'явився серйозний ризик, що повернення до звичного життя, можливо, доведеться відкласти. В Британії фіксують все більше випадків індійської мутації коронавірусу. Вона легше передається від людини до людини, тож науковці попереджають про цілком ймовірну третю хвилю епідемії в країні. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Європейські країни одна за одною скасовують комендантські години та послаблюють коронавірусні обмеження, та подобаються такі послаблення не всім. Чим не задоволені європейці та як виглядають міста без суворого карантину, розкаже Олена Абрамович. Тераси в барах та ресторанах уже працюють. Комендантську годину скасовано, проте виходити з дому без маски досі заборонено. Такі коронавірусні обмеження в Бельгії. І вони обурюють чималу кількість людей, особливо молодь. Чому б не дозволити ходити без масок на малолюдних вулицях та в парках? Бельгійці називають рішення влади абсурдними та виходять на протести. Якщо ми не протестуватимемо, ось так локдаун триватиме вічно. І маски залишаться назавжди. А це не те майбутнє, якого я прагну. Мене така перспектива геть не тішить. Насміх і критику викликало ще одне правило. Можна покликати кількох гостей до свого саду, але скористатися туалетом удома має право лише один із них. Або ж щодо великих домашніх вечірок. Їх дозволять із червня, проте лише за умови, що готувати і подавати їжу буде спеціально найнятий професіонал. Вони послаблюють певні обмеження, додаючи нові правила. Це щоразу відбувається з ремаркою «за умови що». Але ми завжди жили з вірусами, тож час навчитися жити із цим теж. Цю акцію протесту організували в брюссельському парку Буа де ля Камбр. Там за останні півтора місяця вже двічі влаштовували гучні вечірки на понад 2000 людей з порушенням карантинних вимог. Зазвичай поліція розганяла демонстрантів кийками та водометами. Та цього разу все закінчилось мирно. А от іспанська молодь не змогла нагулятись у вихідні без втручання поліції. Це був перший за півроку вікенд у Барселоні, коли вже не діяла комендантська година. Проте збиратися великими компаніями досі заборонено, тож правоохоронцям довелося про це нагадати. Ми зачистили людей в Ельборні. На набережні Льюіс Компаніс нарахували до 1000 осіб. Їх усіх розігнала регіональна поліція. Ще 2000 ми спровадили з пляшу. Частина з них не дотримувалась дистанції та інших вимог. За схожим сценарієм минула перша ніч після скасування комендантської години і багатьох інших європейських містах. Коли після багатомісячної заборони дозволили виходити на вулицю вночі, молодь почала дозволяти собі й решту вільностей – знімати маски та збиратися натовпами. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В азійських країнах карантин навпаки посилюють. Через спалах коронавірусу влада Тайваню на місяць заборонила в'їзд усім іноземцям. За добу в країні зафіксували понад 300 нових хворих. Це на третину більше, ніж два дні тому. У столиці Тайбеї на два тижні закривають школи та дитячі садочки. Люди почали панічно скуповувати продукти та товари першої необхідності. Поки що в уряді утримуються від запровадження повного локдауну. Втім, і не виключають його, якщо епідеміологічна ситуація погіршиться. Від початку епідемії в Тайвані інфікувалися більше 2000 жителів, з них 12 померли. Закривають школи в Сінгапурі. Там в спалах індійського штаму коронавірусу напередодні заразилися 38 людей, з них 4 діти. Від середи школярів переведуть на дистанційне навчання, а в уряді готують план вакцинації для молоді. Наразі протиковідне щеплення в країні отримали більше мільйону людей, тобто п'ята частина населення. Здебільшого це літні люди. А за кілька днів почнуть вакцинувати тих, кому до 45 років. Обмін ударами між Ізраїлем та сектором Гази не припиняється. Ізраїльська армія атакувала базу військової розвідки «Хамас» та зруйнувала будинки 9 командирів цього угруповання. За останньою інформацією, в секторі Гази загинули майже 200 людей. З ізраїльського боку – 10 жертв. Держсекретар США Ентоні Блінкен обговорив загострення з міністрами Катару, Єгипту та Саудівської Аравії. Дипломати домовилися докласти усіх зусиль, щоб відновити спокій на Близькому Сході. Натомість неспокійно через цей конфлікт стає навіть у Європі. По різних країнах ЄС прокотилися акції на підтримку палестинців та ізраїльтян. Не обійшлося без сутичок. Більше про це розкаже Тетяна Логунова. У поліцейських летять пляшки й каміння. Ті відповідають сльозогінним газом. Це акція на підтримку палестинців у Парижі. Столична влада заборонила проводити мітинг через карантин і побоювання, що протести переростуть у сутички. Втім, людей це не спинило.
Для мене важливо бути тут, не тому, що я єгиптянка чи француженка, а тому, що я людина. Те, що відбувається на палестинських територіях, ненормально. І кожна людина, незалежно від національності, повинна підтримати тамтешніх жителів. Я француз, але мені соромно за свою країну. Наш уряд бачить, що відбувається, але ніяк не реагує. А це вже Відень. Тут минулося без сутичок, хоча ситуація була вкрай напруженою. Мітинги на підтримку палестинців та ізраїльтян відбувалися на одній площі. Утім, поліції вдалося їх розділити, встановивши кордон. 60 затриманих за порушення громадського порядку і напади на поліцію. Це підсумок акції на підтримку палестинців у Берліні. Сутички почалися після того, як правоохоронці спробували зупинити проведення мітингу через порушення карантинних норм. Демонстранти розходитися не захотіли і почали жбурляти в поліцейських каміння та петарди. Не менш численними, але значно спокійнішими були акції на підтримку ізраїльтян. Вони відбулися як у Берліні, так і в інших містах Німеччини. Ізраїль захищається від терористів, які ховаються за палестинцями і використовують їх як щит. Ізраїль має право захищатися, і те, що ми взагалі не обговорюємо, свідчить про певний дисбаланс у сприйнятті цього питання в деяких медіа і в суспільстві. Ізраїль має право захищати себе, і крапка. А ще учасники проізраїльських мітингів закликали уряд Німеччини звернути увагу на відверто антисемітські гасла, які лунають на акціях опонентів. Спалені ізраїльські прапори, напади на синагоги та антисемітські заклики непокоять і німецьких політиків. Вони вже запропонували посилити покарання за розпалювання ворожнечі на цьому ґрунті. Позиція чітка, кожен має право на протести, висловлення власної думки. Але зловживати цим правом та пропагувати антисемітизм Німеччина не дозволить. Тетяна Лагунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Триває протистояння і на українському Донбасі. Ворог б'є по наших позиціях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на передовій у репортажі Руслана Смищука. Терикони на горизонті, побиті осколками габіони, на землі свіжі вирви. Це передові позиції під Красногорівкою, по той бік уже околиці Донецька. За останній тиждень ситуація стала набагато гострішою. Противник застосовує ствольні системи типу МТ-12 «Рапіра». Атакувати бойовики намагаються в темну пору доби, щоб приховати обстріли від міжнародних спостерігачів. Активний більше активність проявляє або зранку, або після 17 години вечора. В той час, коли відсутні патрулі СММ ОБСЄ, тобто щоб вони менш фіксували їхню провокативну діяльність. І хоча тут точаться позиційні бойові дії, іноді ворожі розвідники все ж таки намагаються підходити впритул до армійських окопів. Проте якось недолуго, іронізують армійці. Пару разів, що намагалися лісозмовою пробратися в наші позиції, перевірити, як ми вночі ведемо себе. Ну, ми їх обнаружили. Три чоловіка йшли розв'язки, ми перевіряли, чи як ми тут ведемо службу. Що можна сказати, професійний їх рівень був? Чи... Ні. Ну такі, ну, що професійні, то вони би себе не давали обнаружити, а ми йшли в наглу, полузігнутому состоянні. Василеві майже 50, і це його перший військовий контракт. Каже, вирішив перевірити себе на міцність. До фронтових умов пристосувався, хрещення вогнем пройшов. От тільки рідні хвилюються, розповідає Василь, і, користуючись нагодою, заспокоює. З ним усе гаразд. Передаю привіт своїй дружині Катерині Георгіївні, внукам, своїм братам, сестрам і всіх, хто мене знає у Вінницькій області. А ще на цих позиціях живе незвичний вояк. Чотири лапи, хвіст і сумний погляд. Пес, схожий на ведмедя, тож і прізвисько відповідне. Мишко. Нога перенес, мені плечевая розбита повністю. Контужений видала. Мішань, хороший мій. Саме через свій бойовий досвід, поранення і пережиті обстріли собака набув важливих навичок. Якимось чином він передбачає ворожі атаки і попереджає вояків. 15 хвилин до обстрілу мішання вже повіщає. Мовненосне. Стрілкове, будь, ну, любое, коротше. Що не відбувається, мішання вже возле бліндажа, бліндаж. Молодую ту же самочку навчив Кімі. Тоже реакція та сама. Чутьо хороше.
Тож Кудлатого з кожною ротацією передають як незамінний оберіг. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Замість цілодобового нічний. Тернопільський апеляційний суд змінив запобіжний захід ветерану АТО Андрієві Пекельному, якого підозрюють у вбивстві. Нагадаю, захищаючи себе та матір у власному дворі, він смертельно поранив одного з шести нападників. Колишнього військового відправили під цілодобовий арешт. Ситуація викликала суспільний резонанс. За ветерана заступився міністр МВС Арсен Аваков. І от нині суд пом'якшив запобіжний захід. Звіту від правоохоронців вимагає мер Києва Віталій Кличко. Йдеться про справи, щодо яких КМДА проводила аудит. Так Кличко відреагував на обшуки комунальних підприємств. Каже, за всіма кримінальними провадженнями правоохоронці підготували 52 повідомлення про підозру. До суду передали 27 обвинувальних актів. А от інформацію щодо справ, ініційованих мерією, досі немає. Хоча їх місто передало до правоохоронних органів ще 2 роки тому. Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА провів 385 перевірок і передав правоохоронцям матеріали за 316 об'єктами аудиту. Зараз ті прийшли шукати знову. Це все виглядає заангажовано, як акція, підготовлена похабцем. Аби підняти галас і облити брудом столічну владу і мене особисто, живий та неушкоджений екс-суддя Микола Чаус, який зник у Молдові, знайшовся. На відео, яке з'явилося в мережі, чоловік стверджує, що він здоровий і перебуває в безпечному місті. Втім, де саме, не каже. Чаус наполягає, що його змушували перебувати в Молдові, і найближчим часом він збирається повернутися до України. Натомість адвокат Миколи Чауса впевнений, що його підзахисного тримають в полоні, а відео записане під тиском. Касательно похищения, хочу сказать, что оно действительно было. Но было не сейчас, а в 2016 году. С тех пор меня постоянно запугивали расправы, заставляя тем самым находиться в Молдове. В ближайшее время я намерен появиться в Украине и вместе со своими адвокатами дать ответы на все вопросы. Більше не беззахисні. Як українок навчають оборонятися від домашнього насильства? Дивіться після реклами, дочекайтеся. 6 людей стали жертвами циклону в Індії. Загиблі жителі 2 штатів на західному узбережжі країни. Нині там вирують зливи та шквальні вітри. Утім, за даними синоптиків, циклон ще не розвинувся до повної потужності. Застерігають про масштабні підтоплення. У західних штатах готуються зупинити роботу залізниці. На узбережжі розгорнули загони рятувальників та медиків. 150 тисяч місцевих жителів евакуювали. У США зазнав аварії потяг із хімікатами. Близько 30 вагонів зійшли з рейок та загорілися у штаті Айова. Усі вони були завантажені добривами та аміачною селітрою. Через загрозу подальшого поширення вогню всіх, хто живе неподалік місця аварії, евакуювали. Інформації про постраждалих немає. На місці працюють надзвичайники. Що спричинило трощу, наразі не повідомляють. Рейсовий автобус потрапив у ДТП на Рівненщині. Він прямував з Рівного до Дубна. Момент аварії зафіксували камери. На відео видно, як автобус їде на чималій швидкості, аж раптом звертає на узбіччя та перекидається на бік. У салоні було 20 пасажирів. Частина отримали забої, 4 потерпілих забрала швидка. Поліція відкрила кримінальне провадження. За словами водія, він намагався уникнути зіткнення з легковиком. 28-річний рівнянин, водій маршрутного таксі з сполученням Дубно-Рівне, уникаючи зіткнення з легковиком, який виїжджав із другорядної дороги, виїхав на смузу встрічного руху. Після цього на узбіччя, де допустив перекидання транспортного засобу. Забійні рани от стегна, передпліччя, забійні рани голови і закрита черепно-мозкова травма. Це відноситься, кваліфікується як травматичне ушкодження легкого чи середнього ступеня важкості. Важких травм наразі, Богу дякувати, в даній ситуації не було, і це радує. Життя як смуга перешкод. Більше 2 мільйонів українців змушені
проходити через щоденні випробування. Йдеться про людей з вадами слуху. Із них майже половина не володіють писемністю, адже мова жестів не має букв, це набір образів. Тож звичні справи, похід в магазин чи держустанову – вже проблема. А пояснити щось поліцейському, пожежнику чи лікарю в екстреній ситуації взагалі неможливо. Прибирати ці бар'єри взялися у кількох міністерствах одразу. Про зрушення розкаже Лариса Зубенко. Дмитро та його дружина мають порушення слуху від народження. Обидва – спортсмени-волейболісти у національній збірній України. Розповідають, все життя відчувають складнощі щодо комунікації з людьми, особливо в критичних ситуаціях. Нещодавно потрапив у ДТП. За кермом була дівчина на підпитку. Вона в мене в'їхала. Коли потрапив у ДТП, викликав через перекладача поліцію, тому що самому мені важко спілкуватися із чуючими людьми. А викликати поліцію взагалі було неможливо. А так викликав поліцію, приїхали, склали план, схему ДТП. Спілкуватися з поліцейськими Дмитро зміг за допомогою додатку у смартфоні. У форматі відеозв'язку перекладач жестової мови пояснив ситуацію правоохоронцям. Ті склали протокол, а от судова тяганина триває вже майже 3 місяці. Та це лише один приклад. Державні установи, магазини, кафе, вокзали, аеропорти – всюди людина із слабким слухом почувається некомфортно. За допомогою ручки і папірця спілкуємося. Нечуючим дуже важко писати, тому що це не наша рідна мова. В Європі у кожній країні все організовано. Нечуючі люди не відчувають себе покинутими. Аби прибрати бар'єри, у 3 міністерствах впроваджують пілотні проєкти, використовуючи сучасні технології, які б допомогли людям із порушеннями слуху. У 200 патрульних машинах Києва є планшети, є можливість, якщо прийшов визов від особи з порушенням слуху, патрульні просто включають свій планшет, зв'язуються з оператором жестової мови, і людина з порушенням слуху може за декілька хвилин дати патрульним інформацію, що сталося, хто є людиною, яка порушила його права, може описати, значить, ознаки злочинця, і швидко така інформація використовується для захисту прав потерпілих. А ще на сайтах Міністерства внутрішніх справ, охорони здоров'я та соціальної політики з'явилися спеціальні іконки у вигляді вуха. Натиснувши туди, людина з вадами слуху може з'єднатися із перекладачем, який допоможе у спілкуванні, голосом озвучуватиме все, що кажуть мовою жестів, і навпаки. Ця стратегія розроблялася 3 місяці великою робочою групою, до складу якої входили не тільки представники державних органів влади, не тільки народні депутати України, але й, що мене особливо тішить, представники громадянського суспільства, саме представники громадських організацій, експерти, представники експертного середовища і представники міжнародних організацій, які опікуються темою з безбар'єрності. Ініціювала розробку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору Олена Зеленська. Та попереду, як зазначає дружина президента, ще чимало роботи. 77% українців відчувають бар'єри навколо себе. Ця тема, яку неможливо, мабуть, до кінця навіть зрозуміти до дна за все своє життя, але я впевнена, що великий шлях починається з маленьких кроків, і просто не могла стояти осторонь. Адже майже 80% людей, які не чують, працездатного віку. І якщо Дмитро з дружиною реалізувалися в спорті, то так щастить не всім. Більшість роботодавців не хочуть брати працівників з особливими потребами. Тож наступним кроком ініціативної групи стане допомога у пошуку роботи. Лариса Зубенко, Максим Чеблін, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Інсталяція з червоними стрічками з'явилася у центрі Харкова. Так шанували День пам'яті померлих від СНІДу. Усім охочим активістам роздавали буклети та презервативи, а також пропонували безкоштовно пройти експрес-тест на СНІД у мобільній лабораторії. Організатори кажуть, за статистикою, Україна на порозі епідемії цієї хвороби. Торік від імунодефіциту померли 2,5 тисячі людей, тому дуже важливо проходити тестування хоча б раз на рік. Адже 90% померлих від СНІДу дізналися про хворобу надто пізно. Пытаемся популяризировать, мотивировать людей к тестированию. ВИЧ-инфекция уже давно вышла за пределы уязвимых групп. И инфицируются люди из общего населения.
Мы знаем пути передачи, это через кровь, половой путь от матери к ребенку. И, к сожалению, многие, то есть процент выявляется уже в стадии СПИДа, когда уже сложно назначить лечение. Так безопасней. Мне просто интересно, и все. То есть платно, не платно. Раз меня заставили, раз не заставили, раз для себя, раз вот так, чего бы и нет, я за. А ще українцям пропонують пройти онлайн-обстеження на меланому. Напередодні дня боротьби з цією онкологічною хворобою лікарі нагадали, що для цього необхідно лише зробити фото родимки та відправити на спеціальний сайт. Діагностика безболісна та займає всього півгодини. І якщо недугу виявити на ранній стадії, то можна вилікувати раз і назавжди. Люди з усієї України, маючи доступ до інтернету, можете з 17 по 23 відправити фотографію якісну свого новоутворення на сайт stopmelanoma.net. І наші лікарі, яких ми готуємо вже не перше десяток років, і ці лікарі у нас по всій Україні працюють, вони подивляться ці фотографії. Власне, це є дистанційна діагностика. А от 24 травня вже день меланоми очно пройде у нас в клініці на бульварі Шевченка, 26/4Б. Не слабка стать. У Черкасах поліцейські почали навчати жінок азів самооборони, передусім, щоб протидіяти домашньому насиллю. Програма безоплатна і передбачає 8 занять із психологічної, фізичної та навіть юридичної підготовки. Охочих узяти в ній участь виявилося чимало. Як усе відбувається, бачили наші кореспонденти. 4, 3, 2, 1. Коротка розминка і одразу в бій. Вже кілька тижнів, як черкаські патрульні взялися навчати тендітних дівчат азам самооборони. На татамі перша група відпрацьовує збивання захвату, розрив дистанції, нанесення больових ударів. Нові прийоми поліцейські спочатку показують на колегах. Ми не стоїмо на місці, от розорвали, і все, і вона хай буде вас хватати, там далі, да? Ви раз, а зайшли, зовемо на допомогу, не забуваємо про це. До програми підготовки можуть потрапити всі охочі. Минулого місяця патрульна поліція спільно зі спортсменкою Ганною Тарапатою через соцмережі оголосила набір в групи самооборони, щоб протидіяти домашньому насиллю. Буквально за кілька днів пройти курс зголосилася майже сотня представниць прекрасної статі. Всіх одразу прийняти не змогли, тому у залі займається перша двадцятка. Від домашнього насилля Наталя хоч і не страждала, але має гіркий досвід нападу на вулиці. Я цих всіх прийомів не знала, в мене був з собою зонтик. То, звісно, я захистила себе. І зараз, коли така можливість навчитися іменно таким прийомам, де можна себе захистити, то вважаю чудову ідею. За 4 заняття дівчина вже непогано освоїлась і навіть вправно демонструє нам, чому навчилась. Навчати жінок самообороні правоохоронців змусила сумна статистика. За останній рік кількість випадків домашнього насилля в Черкасах зросла майже вдвічі. Керує заняттям командир батальйону Антон Тимошенко. Йому не раз доводилось виїжджати на подібні виклики. Час прибуття патрульної поліції складатиме мінімум 5 хвилин. І за цей час з жінкою може відбутися що завгодно. Дівчат вчать не тільки фізично давати відсіч, а й допомагають психологічно підготуватися до цього. Адже не кожна людина здатна чинити опір в разі небезпеки. Весь курс розрахований на 8 занять. Після їх закінчення поліцейські планують набрати нову групу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Була ферма, став заповідник. У Колумбії чоловік перетворив своє угіддя на притулок для диких тварин. Зокрема, принаджує туди рідкісних ягуарів і запрошує туристів на фотосафарі. Наскільки успішний такий бізнес, розкаже Анна Філь. Колумбійці, котрі живуть пліч-опліч із дикими джунглями, звикли з природою воювати. А фермер Хорхе Бараган уклав з тропічним лісом мирову. Він великий землевласник, але частиною угідь поступився диким тваринам. Заборонив їх відстрілювати і навіть підгодовує. Власну ж худобу там не випасає. Встановив приховані камери і влаштовує фотополювання. Головний трофей пана Хорхе – ягуари. Вони часті гості на фермі.
У нашій культурі хижаків звикли вбивати, і це розв'язувало проблему. Та я іншої думки. Я порахував, що живий ягуар дорожче, аніж мертвий. Тож для мене це інвестиція в місцевий туризм. Такий експеримент триває уже 10 років і вартує фермерові чимало. Щороку чоловік втрачає до сотні голів худоби, а кожна тварина – це доларів 300. Утім, збитки Хорхе покриває завдяки туристам. Щомісяця по кілька сотень мандрівників приїздять, аби помилуватися природою і хоч краєчком ока побачити славнозвісних ягуарів. Коли твоїми угіддями гуляє дика кішка, трохи страшно. До того ж, це б'є по кишені. Але наш досвід свідчить, що з дикими тваринами можна мирно співіснувати буквально пліч-опліч. Щоб хижаки не полювали на худобу, на фермі почали розводити капібар. Це природна здобич ягуарів. Також вирощують ліс, це домівка для диких котів. Стежити за ягуарами Хорхе допомагають науковці. Підтримують його і фінансово. Це неймовірний приклад вдалого захисту диких тварин. Ми стежимо за ними вже 10 років. За цей час разом з паном Хорхе ми нарахували і зареєстрували на його угіддях 54 ягуари. У лісах Колумбії мешкає до 15 тисяч ягуарів, а в кількох сусідніх країнах цих великих кішок повністю винищили. Тож колумбійці намагаються зберегти унікальних тварин. Уже понад десяток фермерів наслідують приклад Хорхе Барагана. Анна Філь, телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.